На засідання постійної комісії міської ради з питань економічної інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку звернувся очільник департаменту фізичної культури та спорту Олег Машкін. Питання стосувалось виділення додаткових коштів з міського бюджету для надання фінансової підтримки спортивним клубам, зокрема муніципальному баскетбольному клубу «Миколаїв» задля фінансування участі команди у чемпіонатах України з баскетболу серед команд першої ліги та Суперліги. Не обійшли питань фінансування реконструкції будівництва стадіонів та погашення заборгованості заробітної плати працівників спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з веслування на байдарках і каное. Дві США номер 7 на завершення поточного ремонту огорожі 41,3 тисячі. Кадрі США комунарів від поточний ремонт елінгу, завершення робіт по покриттю підлоги та покладення плитки 30 тисяч. Так, ПДІ США Україна на оплату відшкодування експлуатаційних витрат спорткомплексу «Водолій» у сумі 143 тисячі 700 гривень погашення заборгованості за серпень місяць. Погодили також питання перерозподілу коштів між двома навчальними закладами з метою придбання нової комп'ютерної техніки для ЗОШ номер 11 та перерозподіл коштів, зокрема, на ремонт 36-ї школи. Ми перерозподіляємо 5 мільйонів 441 670 гривень, із них 2 мільйони 146 у нас йде на 36-ю школу і 3 мільйони 295 – це на виконання поточних ремонтів, які где-то либо в стадії завершення, либо 50% вже виконано, либо які ще необхідно виконати до кінця цього календарного року. Катерина Балеєва, Павло Ткаченко, МСН.